Через зростання кількості хворих на грип та ГРВІ у Тернополі з понеділка на карантин закрили всі школи. Щонайменше до кінця тижня тернопільські школярі будуть навчатися дистанційно. За словами заступника директора державної установи Тернопільський обласний лабораторний центр МОЗ України Володимира Паничева, ситуація з грипом та ГРВІ нестійка. Спостерігається зростання захворюваності, яке може перетнути епідпоріг. Як повідомила завідувач відділу цієї ж установи Марія Павельєва, лабораторно підтверджено циркуляцію вірусів грипу А і Б. Показник захворюваності за останніх 7 днів склав 693,9 випадків на 100 тисяч населення, і він складає 93,1% до розрахункового показника визначення початку епідемії. Зокрема, за останній 6-й тиждень, який у нас тривав з 5 по 11 лютого, кількість захворілих у нас відповідно зросла в порівнянні з попереднім 5-м тижнем. І є у нас ріст на 1,9 рази. Відповідно, дещо і змінилася, тобто зросла захворюваність серед дитячого населення. Ми запитали тернополян, що вони роблять, аби не захворіти взимку. Треба вживати вітаміни, а зараз такий період важкий, щоб знайти правильні вітаміни, але ми вживаємо і намагаємося зараз інтенсивно їх вживати. Не обережеся в наш час, мені здається. Вітаміни приймали, купляли в аптеці, місяць приймали. Вітамін це даємо, мед і все. Противірусні п'ємо, таблеточки. Не знаю, тепло вдягатися. Їмо чеснок і цибулю. У Тернопільській міській дитячій клінічній лікарні уже перепрофілювали для хворих на грип та ГРВІ ще одне відділення, тож зараз їх є три. В трьох відділеннях є 68 хворих з гострими респіраторними інфекціями і грипом. За вихідні дні до нас поступили 32 дитини, усі три відділення, з свіжими гострими респіраторними інфекціями. І вони отримують лікування, яке має відповідати протоколу лікування гострих респіраторних інфекцій. Щодо грипу, по клініці грипу, хочу сказати, незважаючи, який би це штам не був, чи А, чи Б, клініка грипу завжди однакова, і клінічно відрізнити, чи це грип А, чи це грип Б, практично неможливо, тому що грип завжди супроводжується підвищенням температури тіла до 38-39, яке супроводжується ознобом. Тернопільські епідеміологи визнають, кількість вакцинованого населення наразі недостатня для вироблення колективного імунітету. Проблемною є і ситуація з кором, ускладнення якої медики прогнозували ще влітку. 75% хворих – це діти від 1 до 9 років. За січень ми вже маємо 124 випадки кору, і в стану на сьогодні – на ранок зареєстровано 86 первинних термінових повідомлень. Тобто діагнози ще будуть уточнятися, ну, але маємо на 12 число вже 86 випадків. За січень із 124 випадків 28 теж лабораторно підтверджених. І з початку року станом на сьогодні зареєстровано вже 5 спалахів кору в області. Залишається станом на сьогодні діючих у нас 3 спалахи кору. Це Теребовлянський район, це у нас лишається діючий Підгаєцький район і один Борщівський район. Анжела Шова, Анастасія Чечко, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.